Це голос семи священних пагорбів. Як казав мені Сіма з Загреба, головне, ти знайдеш, просто неба. Гріга нам не треба, Баха нам не треба, лиш картлі з ховреба. Поезія Київміста. На Київ 98 FM. Гроза проходила десь поруч. Була то блискавка, то грім. Дорога йшла кудись на овруч, в лісах і травах до колін. Латаття ніжилось в озерах, хитали рязку карасі. Черкнула блискавка по зелах, аж полягали вони всі. Над світом білим хтось всі спіралі перегрів, а хмари бігли і спотикалися об грім. Гроза прогримувала грізно, були ми з нею тет-а-тет. Тремтіла річечка Рогізна, човни ховала в очерет. Добрий вечір. Це передача «Поезія Київміста» на радіо 98 FM. А вірш, який тільки-но прозвучав, автор цього вірша є Ліна Костенко. Вона є легендою родини, представник якої зараз у нас в студії. І це поет, перекладач, письменник, літературний критик Дмитро Чистяк. Добрий вечір. Доброго здоров'я. Коротенька справочка. Дмитро Чистяк, 35 років, член-кореспондент Академії наук вищої освіти України, академік Європейської академії наук і мистецтв у Зальцбурзі, а також низки міжнародних наукових та літературних організацій і товариств. Далі я розповідати нічого не буду, тому що якщо я почну, ну скажімо так, перелік заслуг, нагород і досягнень пане Чистяка такий, що схожий на генералісімуса, який вкритий медалями та орденами. Я собі так це вважаю, оскільки ознайомився з вашою творчою, науковою біографією, і це неймовірно. Близько 420 різноманітних публікацій в різних країнах світу. 80 видань. Пане Дмитро, ви коли-небудь відпочиваєте? Ну, знаєте, у нас в цьому році ж ювілей Григорія Савича, то я завжди згадую про те, що сродна праця – це не праця, це відпочинок. І взагалі це дуже приємне дозвілля. Тому треба сказати, що от якраз літературна творчість, а звичайно серед цих 80 видань – це передусім перекладні видання, хоча є і наукові, і авторські, так, то впродовж цього шляху, звичайно, мені хотілося б, щоб розширювалися наші обрії, європейські, і не тільки європейські, зарубіжні письменники ставали частиною нашого культурного простору, наші письменники, і, зокрема, такі антологічні видання ставали частиною франкомовного, передусім, простору, але й в інших країнах. І над цим я працював, і працюватиму, ще сподіваюсь. Тому, знаєте, визнання – це не основне. Основне, що є, це логічне продовження того, що ти робиш. От коли це справді шанується ж не моя персоналія, правда? Шанується, звісно, передусім ті справи, які зроблені. І якщо вони приносять якусь користь і українській, і зарубіжній культурам, то, мабуть, оце і є та велика сродна радість, яка... Ну, а на вашу думку, вони приносять користь? Ну, певною мірою. Особливо це, ви знаєте, зараз виявляється. Тому що та солідарність міжнародна, яка виникла впродовж цих рід співдружності з зарубіжними, зокрема, і письменниками, читачами, угу, то різноманітними інституціями, які ви теж частину згадували, то воно якраз і стало лакмусовим цим папірцем щодо того, хто справжні наші друзі, хто справді нам допомагає. І, на щастя, таких друзів за кордоном і тут у нас, звичайно, багато. Ну, от скажіть, я в одному з ваших інтерв'ю слухав таку інформацію. Ви розповідали про те, що як тільки почалася гаряча фаза війни, то ви намагались якимось чином, за рахунок своїх зв'язків,
поширити правдиву інформацію про те, що відбувається тут. Ми говоримо, зокрема, за франкомовний світ. А мене цікавить безпосередньо саме французька Франція, фактично. Да? Значить, просто дивлячись за діями Макрона, складається враження, що Франція не зовсім, скажімо, ну не те, що проукраїнська, вона не може бути проукраїнська, не зовсім розуміє реальність. Ви знаєте, від перших днів війни до мене зверталися щодня по кілька разів французьке телебачення, ну і не тільки французьке, і бельгійське, і канадське, і не тільки телебачення, але і радіо, і преса. І дуже багато, ну я думаю, що більше 100-120 десь було виступів в різноманітних джерелах. Угу. І коли щодня виступаєш на французькому телебаченні впродовж місяців, так, то бачиш, як змінюється оця громадська думка. І громадська думка зробила величезну еволюцію від того, що було на початку війни, коли сказали, що нас тут всіх зараз захоплять, Київ уже в облозі, і взагалі, хто такі українці, що це за внутрішній конфлікт з Росією. А тепер все-таки разючі зміни відбулися. І, зокрема, тут дуже багато факторів, але оця присутність України в інформаційному просторі в різноманітних країнах, і, зокрема, наших письменників, таких як, наприклад, Костянтин Сігов, або інші оці українські наші інтелектуали, mm-hmm. хоча водночас, звичайно, ядром цим була наша еміграція, дипломатія, яка от вела цей перед у цій інформаційній боротьбі. І насправді, от днями ми знаємо, що все-таки виділяються нам нове озброєння. Все це якраз наслідок оцієї величезної інформаційної кампанії, до якої ми долучилися. І оці старі європейські країни, бо, знаєте, з одного боку Франція, з другого боку, приміром, Італія, де я теж виступав і в Кор'єра деля Сера, і там в інших виданнях, як Льордіне, і то, що, ну, власне, романськомовний світ, бо так. Це, так би мовити, все-таки наша парафія романської філології, оскільки я там так. І працюю на кафедрі романської філології. Так от, ми побачили дуже серйозну еволюцію, переосмислення. І це переосмислення уже безповоротне. От на чому я хочу наголосити. Війна покаже, якщо ми виживемо, переможемо, то далі почнеться дуже складна, але дуже цікава, величезна робота по ознайомленню світу із великою українською культурою, яка, власне, багато століть є частиною європейської культурної цивілізації. І, власне, попри всі намагання, теж не одне століття, європеїзувати наших сусідів, все одно ця, в найгіршому випадку, азіатщина, вона якраз і є кордоном між великим європейським континентом і великим азіатським світом. І от якщо цей кордон пройде по нас, я так сподіваюся, принаймні є такі для цього передумови, то нарешті ми і станемо відкриттям для всього світу, як велика європейська культура, який століття за століттям, але яку ми самі недостатньо знаємо. Це вірно. Але яку ми маємо відкрити світові. Не якісь точкові, там, знаєте, проєкти, а почати з якихось таких важливих панорамних видань. Колись академік Грушевський, рівно 100 років тому, він видав у Франції антологію української літератури від 11 до 19 століття, щоб показати, що ця культура Київської Русі, далі велика ця, великий дова відродження, бароко, і далі все це в частини великої європейської цивілізації. Так само він писав це в історії українського народу, яку я, власне, перевидав зараз в двох томах у Франції. Зараз перевидаємо і цю антологію. Звичайно, над нею треба було опрацювати, тому що вона там, ну, мова якісь 100 років, і все це треба було відредагувати ґрунтовно. Але, на щастя, це теж уже я підписав до друку, то вже що тут, де ракета летить, принаймні вона вже вийде. Так що... Чудово. Ну, давайте запустимо тоді таку поетичну ракету, можна сказати, в наших слухачів, і послухаємо ваш вірш. А, ракета, ну, ви знаєте, я, мабуть, прочитаю тоді один вірш із тих, які, власне...
Знаєте, днями відбулася сумна подія. Відійшов в інший світ папа римський попередній наш, так? І є один вірш, який мені дуже дорогий. Це вірш «Ключ позірний кінця», присвячений великому моєму другові і другові України, яка, власне, організовувала ці публікації в «Кор'єра деля Сера», прекрасній поеці Лаурі Гаравалі. «Від Петра, достигає гора, в острівного ченця ключ позірний кінця, пише знак несліпцю храмівному творцю, що послав у світи чистий лед дев'яти. Ті знайшли опостін, диво з мертвих руїн. Він рече, до пори одиниці лиш три, час півневих царів буде жати засів. Образ скреше ім'я, син у серці сія, сонця труд перелив, син у славу олив. Далі, царю семи, згубу віку прийми, горе горам вовчиць, між великих блудниць мор, ворота війни, голод, сходи весни, трійці гордих шести, до небес не зрости, тільки трійця восьми вирве мертвих із тьми, рибам бурха не змій, вододій молодій». Як пісня? Ну, це, знаєте, пророцтво святого Малахії. Ну, якщо ми заговорили, згадав я пісню, то цитата. Сьогодні Дмитро Олександрович приніс для бібліотеки понад два десятка книжок, власних перекладів іншими мовами, а також декілька книжок, які популяризуватимуть українську літературно-музичну спадщину за кордоном. А яка вона, літературно-музична спадщина наша? Ви знаєте, це був такий дуже зворушливий проєкт під егідою Європейської академії наук, мистецтв і літератури і нашої Малої академії наук, яка тепер акредитована вже при ЮНЕСКО, і, власне, президента академії Станіслава Олексійовича Довгого. Ми зробили серію видань, нотних видань української поезії, класичної поезії, сучасної поезії, щоб показати оце багатство української музичної культури і поезії. І це були переклади французькою мовою. Видань, от я одне навіть вам покажу, це видання Тараса Шевченка «Заповіт». Тобто це ті твори Тараса Григоровича, які стали вже і народними піснями, і, звичайно, ну, як, наприклад, «Заповіт», «Реве та стогне Дніпр широкий». Це все в перекладах моїх може співатися. І воно виконувалося за кордоном. Після Тараса Шевченка були такі видання Івана Франка, Дмитра Павличка, Бориса Олійника, Івана Драча, інших наших поетів, як Андрія Малишка в цьому році, його 110-ліття. І, власне, таку роль вони виконали. Тому оця пісенна творчість, вона... І сьогодні ми розуміємо, наскільки це важливо, наскільки важливо, що наша поезія і поряд із композиторами, вона співається, зокрема, і на фронті, є оці бригади наших піснярів, композиторів. Мені пощастило свого часу товаришувати, працювати з великим українським композитором, шістдесятником Володимиром Петровичем Губою, який, власне, ми працювали, зокрема, над цим франкомовним виданням творів Дмитра Павличка, а це були такі два великих други, великих побратими, які, власне, і спрацювали, зокрема, і для кінематографії, тому що Володимир Петрович створив багато дуже музичних творів до понад 150 фільмів, зокрема «Захар Беркут», «Камінний хрест», і дуже багато можна перелічувати цих фільмів. А його твір «Старий київський романс» кілька років тому, це, власне, з стрічки Леоніда Осики «Дід лівого крайнього», остання стрічка з Яковченком. Так от, треба сказати, що цей твір виконував навіть наш мер, да, з ожилими пам'ятниками, і не згадав прізвище композитора, він був ще тоді живий, Володимир Петрович, і прекрасний поет Валерій Курінський.
Так от, є великі цикли Володимира Петровича, зокрема, про Київ. «Київ – серце України» на вірші Дмитра Павличка. От я покажу це видання, яке ми теж зробили завдяки підтримці Київської міської державної адміністрації, Департаменту соціальних комунікацій. Це видання, до якого війшли оці твори про Київ, і на вірші Дмитра Павличка, і Олексія Довгу, мої вірші, і, зокрема, і цикл на вірші бельгійських поетів, який теж неодноразово виконувався. До чого я веду, що от зараз дуже важливо, щоб все-таки поети повернулися до композиторів, і була більше співдружності і співпраці, тому що зараз якраз пісня – це дуже важливий для нас жанр, тому що він підіймає бойовий дух, і деякі пісні, я от сам знаю, що, зокрема, і на мої вірші, вони просто виконуються. Приміром, Фемі Мустафаєв, прекрасний наш артист, народний артист України, він виконує від початку ще війни з... Уже стільки років один твір «Я до тебе прийду», який, ну, власне, став як реквієм за нашими героями загиблими. І я бачив, як цілі зали встають і плачуть. Наскільки це важливо сьогодні ось співпраця саме в цій сфері. І ми бачимо сьогодні ці десанти наших письменників, виконавців на фронті, так. Це дуже теж важливо. Ну, а для закордону ми знаємо, чим стала українська пісня. «Червона калина», так. Тощо, да, ми розуміємо, що саме цим шляхом теж українська культура, вона підноситься. А от Микола Леонтович, але оця класична спадщина, яку вона високого рівня, і нарешті, хоча б частково вона доходить до наших міжнародних кіл. Це так, дуже важливо. Вона стає визнаною в світі, саме як українська. Але знов-таки це частина величезної нашої традиції, багатющої традиції, тому що добре, що виконується скрізь, приміром, там мелодія Скорика або Леонтовича. Але ж є дуже багато ще такого, що невідоме. І за кордоном невідоме, і в нас не широко відоме. Для фахівців це, звичайно, погано, що в нас, в першу чергу, воно не широко. Ну, бачите, якщо в нас знов консерваторія імені Чайковського, то ну, що в нас... Я завжди казав, назвіть імені Бортнянського нашу консерваторію. От хто творець російської музики, українець. І таких прикладів багато. Ну, оскільки ви презентували книгу з назвою «Київ» і знаходитесь на радіо «Київ», то варто поговорити і про літературний журнал «Київ». Дуже, знаєте, таке зворушливе теж в цьому році в нас відбулося обговорення, де я маю бути честь заступником головного редактора журналу «Київ», а керує ним самовіддана Теодозія Зарівна. Це органи спілки письменників. Раніше він був за підтримки Київської міської ради, тепер цієї підтримки, на жаль, немає. Але все одно ми тримаємося, журнал тримається, він виходить щодва місяці. Цього року він святкує 40-річчя. І ви знаєте... Цього року? Так. Цього року 40-річчя журналу. Якась він заснований буде? В 83-му році. Ну, ми плануємо цілий рік події, тому що це для ну, того, щоб знакова. Привернути увагу, обов'язково ми зробимо, звичайно, потім презентацію, творчий вечір журналу. Так. Але я до того веду, що, ну, звичайно, знакові такі події, вони відбудуться вже, мабуть, після перемоги. Тому ну, що так. Треба казати, що цей журнал, знаєте, його піврічна вартість 200 гривень. І я, от уже будучи в редколегії цього журналу, я завжди звертаю увагу на те, що наскільки високого рівня і водночас приступні для читачів твори там друкуються. Ми друкували, що номера друкується, фронтова поезія наших поетів, які на фронті. Прекрасні поети, як Ігор Остапенко, як Сергій Тачин, поети... А Поліжака, який зараз на фронті знаходиться, він входить в перелік
тих поетів, які потрапляють в журнал «Київ». Ну, поки що ми з ним зв'язку не маємо. Не спілкували. Да. Але я до того веду, що, бачите, поетів дуже багато різноманітних. Зараз готується антологія молодої поезії, як наймолодшої поезії теж, яка дуже, дуже важлива, дуже цікава. І ви якраз її теж підтримуєте, популяризуєте. Ми з вами разом часто на цих зборах молодих поетів. Я очолюю комітет німецько-української премії імені Олеся Гончара, яке теж 30-ліття в цьому році. Це премія для молодих письменників до 30 років. Угу. І всі майже відомі українські письменники одержали цю премію за це 30-ліття. Це цілий такий величезний пласт української літератури. Чи можна розглядати цю премію україно-німецьку імені Гончара як трамплін для поетів, як перша щаблина така знакова? Звичайно, і не тільки для поетів, тому що у нас є номінації поезія, мала проза, велика проза, публіцистика і літературознавча праця, присвячена творчості Олеся Гончара. Втім, ми говоримо про поетів тут і поезію. Так, тому... але от щороку, от цього року з 15 січня ми знов це стартуємо, до 15 березня буде конкурс на... Тобто у вас зараз премії. Відбувається, проходить конкурс... Так, з 15 для молодих січня. Поетів, з 15 так, січня, так, ми це... і вони можуть подавати заявки. Обов'язково, поети, прозаїки. А куди вони можуть подавати заявки? Ну, в інтернеті набираєте премія Гончара і все знайдете, тому що мені надсилаєте, я голова комітету премії, електронною поштою, ми всі розглядаємо, у нас торік дуже були цікаві теж лауреати, Віталій Білозір, відомий так, поет, прозаїк Юрій Дорошенко з Німеччини, угу. Дуже талановитий роман, і мала проза Микита Григоров, це теж, як і зараз в Парижі, наш прекрасний теж новеліст і діяч культурний, волонтер, ну, тобто, справді, патроном же премії і членом журі є Валентина Данилівна Гончар, Леся Гончар, відомі письменники, як Олександр Балавко, приміром, то в нас дуже хороший комітет, ми завжди солідарні. І справді, от, мені здається, ми відзначаємо справді найкращі рукописи. Тому немає там ніякого такого ангажементу, ми завжди... підтримуємо найкраще. Так само, як і в Малій академії наук, де теж ми з Олександром Васильовичем Балабком працюємо, і Теодозією Зарівною в секції Іваном Рябчієм «Літературна творчість», уже теж, мабуть, десятиліття. Теж з усієї України до нас надходять найкращі обласні оці роботи з секції обласних Малої академії наук. І теж дуже цікаво завжди і поезія, і драматургія, і проза, і есеїстика. Наша література дуже багата на таланти. І на жаль, не так багато скрізь відомо. Можливо, так. Навіть і не найкраще відомо. Але... мені все-таки видається, що така робота, вона має вестися системніше. І, наприміром, коли я починав, угу. Так, в юності, мені дуже пощастило опинитися в літературному об'єднанні «Радосинь» Національної спілки письменників України, яке очолював тоді Дмитро Семенович Чередниченко. Видатний наш поет, перекладач, кавалер орденів Литовської Республіки. Взагалі людина легендарна, якщо так подивитися, знов таки його біографію, він ніколи не був так на перших ролях завжди, так? Завжди збоку, але стільки, скільки він вивершив за свою цю плідну багатолітню працю, і скільки він би, звичайно, міг би ще вивершити, якби вони сприятливі були більш-менш умови, так. А це ж все було всупереч здебільшого, mm-hmm. То... українська література для дітей без нього, звичайно, не уявити його творчість теж. Так от, до чого я веду? Ось ця робота з молоддю, вона раніше велася більш-менш системно. Mm-hmm. Були оці осередки. Але тому... ж конкурс відбувається кожного року? Так, звичайно. Ну, це одне з, так би мовити, з таких нашої роботи. Ну, а Смолоскип? З підтримки. Ну, Смолоскип, звичайно. Але, ви розумієте, одна річ, коли це премія, а інша річ, коли ми щомісяця збиралися ну, так. Ці письменники, ну, так як ми зараз збираємось, приміром, в інших сферах, наприклад, в Купідоні з молодими поетами, так. Але там були, головне, це творче спілкування. Звісно. І от чому мені завжди мріється про те, щоб, наприклад, Національна спілка письменників України знову стала тим осередком, де відбувалося оце спілкування
молодших письменників, старших письменників, класиків наших, з якими я здебільшого з усіма був теж знайомий, знаєте, перекладав багато кого, але це неоціненно, тому що, знов таки, оця тяглість літературної традиції, вона дуже потрібна молодим письменникам, щоб розуміти, що вони не створюють щось таке абсолютно нове. У нас величезна традиція. Можна стільки всього відкрити, щоб і звідти взяти для себе і для нашої літератури, популяризувати так. Це. Тому і ось, власне, таке середовище спілчан між собою, воно дуже важливе. В Київській організації спілки письменників, де я теж заступник голови, у нас 656 письменників. І серед них класики української літератури. Ми можемо, раніше частіше ми зустрічалися, але з Дмитром Павличком, із Іваном Вирачем, із Павлом Мовчаном, і можна багато перелічувати. Це люди, з якими ми спілкувалися, в яких ми вчилися. Це теж, от, знаєте, таке враження на все життя. І мені б дуже хотілося, щоб ця нагода була і моїх колег молодших вже від мене, так, щоб от ми якось це спілкування не переривалося. І тоді не буде виникати оцих лакун в українській так. культурі, коли між поколінням шістдесятників, приміром, от ви починали так. з вірша Ліни Костенко, моєї родички прекрасної, але далі і були сімдесятники, дуже цікаві, потім були вісімдесятники, дуже цікаві, а Київська школа поезії – це взагалі світового рівня явище, да? Хто про неї знає в широких колах. І коли ми говоримо про сучасну нашу поезію, так, яку зараз багато перекладають, антології видають там різноманітно в світі, добре, що вони використовують цей шанс для того, щоб говорити про Україну. Це передусім найважливіше. Так. Але якщо ми говоримо про українську літературу, то звичайно, що в українській літературі набагато є цікавіші імена, ніж тільки сучасний зріз. І ось, якщо б говорити справді про представлення нас як великої європейської культури, то треба саме давати оці широкі пласти. Звісно. І коли, як Грушевський, як з 11 до 19 століття, антологія поезії, от я видав в цьому році антологію української поезії французькою мовою, ага. від Шевченка до наших днів, тут 50 поетів. Я 10 років працював на цій антології, це четверте видання. Але, звичайно, що таких видань має бути дуже багато. Але щоб це були панорамні капітальні видання, тому що тоді будуть бачити весь хоча б більш-менш панорамний зріз. І на основі цього вибирати, що є найближчим для кожної, приміром, європейської літератури. Тому такі, такого плану антології, я не кажу, що моя, да? Ну, але такого плану антології вони мають виходити скрізь, а не тільки сучасний зріз. Ну, звісно. І ми побачимо, зараз ця антологія виходить італійською, албанською, румунською, ну, інше. Але це, звичайно, має бути масштабні державні проєкти, і взагалі наша інтелектуальна еліта, зокрема, має до цього долучатися, тому що є показовий приклад. Я виступав на французькому радіо «Культура», так. якраз у ваших так. колег. Так. Значить, і там представлялася оця антологія, і представлялось видання Шевченка ага. французькою мовою. Виявилося, ну, це було зрозуміло, я там трошки сказав про це, після цього мене більше не запрошував, але, ви розумієте, це видання 64-го року, перевидали у 2022-му. Переклади, які там видавалися, прекрасно, до речі, поета французького Жена Гійвіка. Mm-hmm. Але ми ж розуміємо, як робили ці переклади. З російських підрядників, так. робили їх радянські фахівці. Що залишилося в цих перекладах від Шевченка? А де, ну так би мовити, знов таки, міждержавна наша робота про те, щоб от, невже в нас немає фахівців, які могли б підготувати франкомовне капітальне видання Шевченка. Але ж є? Ну, звичайно, є. Інститут літератури видав академічне видання Шевченка. Невже не можна було долучити цих фахівців до того, щоб справді було капітальне видання? Ну, зараз війна, зараз це швидко. Це питання робимо. Організації, я вам скажу, і про це ми проговоримо в наступному блоці. А зараз я пропоную вам почитати нам свої вірші. Знов. Я так не готувався. Ну, давайте почитаємо.
з цього циклу. Приміром, от вірш «Скляна зоря», присвячений Павлові Мовчану. «Розламалась ніч і спалила річ, серце виривав, у птахах співав, подмухом вернув, оросив ману, і зійшла зоря в горлі крамаря. Він кладе покров, бо пророча кров, одімень знамень, розмогнівся день, рід хіба зачах, при німих очах, чисел первина в однині сповна. Місяць дев'яти поєдна світи, скрізь одне дитя прагне опертя, у борні зроста келих на вуста, груба сиза шерсть подолає смерть, чільний камінь кинь, чорний саван гинь, білий у танку зірка на швидку, де смиренний пил, жертва до світил, променем зійде серце молоде». Це заговор. Ну, це... Я перекладав, я написав після перекладу спільно з Державним центром перекладу Азербайджану, прекрасного, видатного азербайджанського поета-мислителя Саїда Імедеддіна Насімі до його 650-річчя. Це такий проєкт дуже знаковий. І от коли взоруєшся на таку поезію містичну, багаторівневу, то от вийшов такий вірш, присвячений Павлові Михайловичу, який був теж перекладачем на Насімі і багатьох інших поетів, східних, до речі. Дуже цікаво. А як вибирається твір для перекладу? Ви знаєте, є такі твори для перекладу, які не можна не перекласти. От в мене таке було ще студентські роки, коли я переклав зібрання п'єс Моріса Метерлінка. До речі, зараз уже кілька років це один з перекладів в цій збірці «Блакитний птах», він є в шкільній програмі. І ну, коли я вперше прочитав ці твори, я зрозумів, що я не можу це не перекласти. І настільки мене вразила ця творчість. Ну, тобто, я, щоб зрозуміти, це особисте уподобання. От мені подобається, я буду перекладати. Я зрозумів ваше питання. От дивіться, насправді з роками, особливо, знаєте, коли не просто там пишеш щось, а досліджуєш це. У мене все-таки кандидатська і докторська дисертація присвячені літературному твору і драматургії, і поезії. Українській поезії, і бельгійській поезії, і іншим традиціям. То ось, як ви кажете, те, що цікаво, так, те, що комусь цікаво, це одна річ. А коли ти розумієш, що художній твір – це твір, який несе на собі відбиток дивовижної, ну, якщо говоримо про великі твори світової літератури, енергетики, яка впливає не лише на перекладача і автора, але і на читача. І кожен читач, коли ознайомиться з перекладом твору, ти відповідальний за нього? Ти, перекладач, відповідальний, так, що ти переклав? І який вплив цей твір буде... потенційно має. Має на читача, так? Так? Тоді вже по-іншому на це дивишся. І дивишся так... А що читачеві принесе певну користь, знання, якісь естетичні переживання, так? Піднесе він його чи опустить вниз, якщо говорити про такі категорії вже, так, більш енергетичні? Угу. І відповідальний письменник, і відповідальний, так би мовити, діяч культури, скажімо так, в різноманітних сферах, да? Митець, скажімо, так, але не тільки митець, а науковець, в різних сферах. Так от він розуміє, що у нього велика відповідальність. Він не просто робить те, що йому подобається, а він робить те, що приносить якийсь результат, і в культурі далі є якийсь поступ від цього. Тому що, от чому зараз поезія, зокрема, так, вона дуже, вона раптово може для когось
стала затребуваною. Саме тому, що поезія промовляє до душі, до емоції. Да? Що таке поезія? Поезія – це серед іншого є, різноманітна поезія. Але серед іншого, приміром, той вид поезії, до якого, який мені найближчий, найцікавіший, це та поезія, яка і підносить людську душу, вона її намагається піднести до тих втрачених джерел, тому що і краса, і, приміром, яке знання, яке знов-таки підносить людину, самовдосконалення і вдосконалення ширших кіл, так? Оце уже якась ширша функція літератури. І коли ми сьогодні говоримо про інформаційну боротьбу, так? Фактично інформаційну війну, яка розгортається, так от дуже важливо розуміти, на чиєму боці хто. І от якщо літератори не тільки в Україні, в усьому світі, вони зараз вибирають, на чиєму вони боці, і дехто, до речі, вибирає зовсім не той бік, а боротьба ж ведеться не тільки в соціальній площині, да? В політичній площині, вона ведеться на рівні духовному, так? І тут от дуже важливо, скільки багато, як багато зарубіжних письменників і українських письменників, які при тому, що вони талановиті письменники, я вже не кажу про неталановитих письменників, але є талановиті письменники, які, ну, якось ідуть, от як ви кажете, за відчуттям. Так. А тут же ж справа не тільки у відчутті, а в усвідомленні. Тобто, якщо людина створює твір, який згубний для читача, то вона губить, по-перше, себе, тому що пропускає через себе таку енергію, губить читача, і що її потім чекає. А інші письменники, от я згадував сьогодні Дмитра Чередниченка, людина, яка була дуже, дуже чітко розуміла, що література має підносити людину, вона має дарувати їй надію, вона має підвищувати її культурний рівень і підносити її розумові здатності. Так? Тобто, великі поети, такі як, ну, можна назвати Данте, так? Яка це велетенська картина світу. Так от, такого масштабу письменники в усьому світі, вони дуже добре розуміють принципи, на яких будується і художнє, і взагалі енергетична структура. І саме, ну, скажімо так, з роками вже розумієш, що це не просто цікаво, а це найбільша свобода у служінні. От чому. Ті, хто справді розуміють, що вони працюють для культури, у них більше може виходить, ніж ті, хто йдуть за відчуттям і за собою. Ви працюєте з мовами. Я знаю, що ви володієте слов'янськими мовами майже всіма. Ну і романські мови. Ну, різноманітні, так. Мови, окрім... та, романські, германські, та, і слов'янські. Так, ну це те, що я принаймні узнав. Так, ну... От, працюючи з мовами, спілкуючись з представниками інших народів, наскільки політизоване питання мови за кордоном? Чи так само воно стоїть, як у нас, гостро? Ви знаєте, мені дуже пощастило, оскільки я обіймаю таку посаду, як міжнародний секретар Європейської академії наук, мистецтв і літератури в Парижі, а це установа, колись створена 40 років тому при Сенаті Франції, в співпраці з ЮНЕСКО, і вона присутня в більше 60 країнах світу. Отак я мандрував, я кажу, від Азербайджану до Японії. Це, звичайно, незабутні враження. І всі ці різноманітні письменники, вони були в колі мого спілкування. І досі залишаються, звичайно. Так от, спілкуючися в різноманітних традиціях, розумієш, наскільки світ, ну, дуже складний з одного боку. А з другого боку, скільки багато спорідненості. Тому що, приміром, можна почуватися, якщо ставиться з повагою до інших, можна почуватися вдома і в Японії, і в Азербайджані, але
звичайно, ніколи не забуваючи, що найкраще в Києві. Ну, мені, наприклад, як киянину, правда? Але коли ми говоримо про політизацію будь-чого, то треба розуміти, що є країни, де питання ці по-іншому розглядаються. Наприклад, Бельгія або Швейцарія, угу. Тощо, да, де є багатомовні країни. Але ми маємо розуміти, що сьогодні, і не тільки сьогодні, а впродовж століть, українська мова була чинником взагалі існування української нації. От про це пише Грушевський, історія українського народу від початків, ну, коли він це, звичайно, не від самих початків, але впродовж століть він простежує, що тільки не робили, як не нищили нашу мову, культуру, як її тільки не забороняли, при тому, що вона окультурювала наших північних сусідів в 17 столітті, а вони потім все перевернули це і на кріпацтво, якого не було тут, да? Магдебурзьке право, так. Київ. Да? Тобто, якщо ми говоримо про це, то в нашій країні ми зараз, як і століття тому, при тому, що в нас європейське, звичайно, середовище. Київ – це взагалі європейське місто століттями. Але ми маємо розуміти, що Україна зберігається великою мірою саме тому, що збереглася українська мова, збереглася українська культура. І сьогодні війна це показала, де проходять межі. І страшно це казати, але в багатьох нарешті прийшло усвідомлення того, що вони українці. Багато хто перейшов на українську мову, коли прилетіли ракети, так? Або коли вони пережили окупацію. Тому що це різні світи. Є європейський світ, є азіатський світ. Де ми хочемо бути? Якщо ми хочемо бути частиною Європи, якщо ми хочемо бути Україною, а не Росією, то зрозуміло, що на сьогодні ми маємо всіляко підтримувати українську культуру. І дехто, до речі, з наших очільників нарешті почав казати про те, що бюджет культури має дорівнювати бюджету армії. А не так завжди за залишковим принципом. Так. І ще, знаєте, так от, що ми маємо підтримувати все, всі культури, все це чудово. А не дай Боже, ніде там, щоб українська мова, не подумали, що ми тут націоналісти. Це. Підтримує держава? Так от має підтримувати. А зараз підтримує держава? От коли бюджет культури буде дорівнювати бюджету військовому, тоді вона підтримує. І ми побачимо тоді, що ми станемо частиною великого цивілізованого світу. Тому що Росія впродовж століть розуміла, що дипломатія будується передусім на культурних зв'язках від великого посольства Петра І, тощо. І оці міфи про Анну Ярославну, так? Нашу киянку, яка Анна Руська, да? Київська. Це ж фактично, просто я це досліджував зараз, і багато хто про це говорить, що це фактично створений міф в 19 столітті, так? Російською імперією. І вона веде цю боротьбу дуже серйозно. І вестиме, нікуди це не зникне. А ми завжди якось так до культури обмежувалося це досить такими локальними проєктами. Встановили пам'ятник, переклали сучасник наших письменників, своїх друзів. От чудово. Ну, а з іншого боку, якщо не помиляюсь, в 2022 році ви мали чи випустили, у вас є видання на президентський грант. Це така історія. Так, я не очікував, що взагалі це вийде, тому що ми розуміємо, що війна, коштів нема, і це зрозуміло, що зараз не першочергово видати мої вибрані mm-hmm. твори в президентським так. грантом. Але це ще було торік, ми подавалися, і справді ми таки видали ці мої вибрані твори «Скляна зоря», куди війшли і поезія, і проза, і публіцистика, і переклади з різноманітних літератур. Але ми ту книжку видали,
коштів досі не одержали. Одержимо ми їх чи не одержимо, невідомо, тому що, так би мовити, вони досі не надійшли. Але я все-таки сподіваюся, що слово президента, підпис заступника міністра культури на цих документах, ну, так би мовити, вони ж не порожні, якийсь звук, правда? Тому я сподіваюся, що, мабуть, книжка вийде, і тоді ми зможемо, бо це все-таки те, що виходить грантом президента, це для того, щоб поширювати її в бібліотеках, на масових заходах, за кордоном. І я подумав, от чому я не відмовився від цього гранту, тому що тут є, зокрема, такий цикл. Це інтерв'ю з відомими зарубіжними діячами культури, де вони підтримують Україну. Тобто ця книжка мала би піти от за кордон по цих всіх наших зв'язках, для того, щоб в цих інтерв'ю от і показана ця панорама української, європейської культури, ну і в статтях різноманітних, і в перекладах різноманітних. Тому я вважаю, що це видання, воно, звичайно, має якусь певну цінність. Але зрозуміло, що коли я говорю про це справді важливу підтримку, то це я ж не кажу не про свою творчість. Ви ж розумієте, я кажу про те, що треба, щоб були системні проєкти. І щоб в цих системних проєктах нарешті взяли участь широкі кола справді фахівців в цій сфері. Тому що якщо робити антологію української літератури, то це мають бути фахівці, а не просто там зібрались 10 осіб, себе переклали, родичів переклали, друзів переклали і показувати, що це українська література. Не так це відбувається. Не так ми поширимося на весь світ, як європейська культурна нація. Ну, а от якщо ви говорите, що держава... Ну, наразі зрозуміло, в принципі, чому не підтримується. Наразі зрозуміло. Але я так розумію, що подібне становище було і до 2014 року. Ніхто не допомагав особливо. Ні, дещо робилося. Ми не можемо сказати, що нічого не робилося. Просто системна така робота, вона не провадиться. От я наголошую на тому, що це має бути саме системна робота. Що ми маємо починати з таких проєктів. Як я вам сказав, ну в літературі, от кажу, антологія поезії за всі століття, антологія прози за всі століття, антологія драматургії, антологія есеїстики, українське мистецтво, панорамне бачення, по різних мистецтвах панорамне бачення. Тоді за кордоном є уявлення про те, що українська культура. Деякі такі проекти відбуваються. Вони все одно будуть відбуватися. Ви ж розумієте, що мені на антологію поезії, на історію Грушевського ніхто не дав ні копійки. Але зрозуміло, що є люди за кордоном, які також розуміють, що такі панорамні проекти потрібні. І вони все-таки будуть з'являтися. Але якби ці проекти велися системніше і, наприклад, підтримувалися би саме такі проекти, а не там, як я перераховував тільки що, які так. проекти, тоді результат був би інший. Тому що все має бути, ну, системно. Українська культура, київська культура, от ми говоримо, наприклад, про Київ, наскільки це багатюща культура, взагалі засаднича для не тільки України. Яка тут духовна традиція, яка тут культурно-мистецька традиція, зараз світ потихеньку це відкриває. Але от, наприклад, треба обов'язково, щоб були такі капітальні видання і київської культури. Тому що, починаючи з того, що як транслітерувати Київ чи Київ, чи як оце, навіть це питання довго-довго вирішувалося. Нарешті в більш цивілізованих країнах воно вирішено. Так? Але таких питань дуже багато. І про Київ як духовний центр всього слов'янства, і не так, тільки слов'янства. Це Мека? Ну, власне. Так от, приміром, Київська організація спілки письменників, вона зробила і антологію поезії київської, і зараз антологію для дітей київської. І у нас ведеться якась така системна більш-менш робота. При тому, що наші можливості дуже обмежені. Угу. Розумієте, що ці всі казки про те, що спілка письменників фінансується бюджетом, це все не відповідає дійсності. Геть не фінансується. Спілка письменників, геть не фінансується. Я вам наведу приклад, дивіться. Спілка письменників, яка представлена в усіх областях України, так? Так. Її бюджет на рік 500 тисяч гривень. Я зрозумів. Спілка письменників переказує бюджет України, до війни переказувала, кілька мільйонів гривень тільки податків.
мільйонів гривень, не тисяч. Про що ми говоримо? Хто кого фінансує, розумієте? А при цьому ми ще щось, тому що розуміло, що цих коштів ні на що не вистачає. Да? Звісно. 50 тисяч на місяць. Звісно. На всі обласні так. організації, що це таке. Звісно. Так от, до чого я веду? До того, що системні проєкти, хай це робить не обов'язково, я кажу, спілка писників, але спілка писників принаймні їх робить. No. Хай робить інші організації, хай держава зробить, хай запрошують фахівців з усіх сфер, але щоб це було якість, оце найважливіше. Пане Дмитре, наша передача «Ефір» підходить до закінчення. І зазвичай я прошу прочитати в кінці вірш улюбленого поета. Але оскільки ви все ж таки, окрім того, що поет, ще й перекладач, так. то я попрошу вас прочитати свій переклад. Ви знаєте, сьогодні такий ми з вами зустрічаємось, святвечір. І я хотів зачитати невеличкий вірш прекрасного поета, французького поета Іва Бонфуа з цієї збірки. «Знадоба надії. Вже світ. Невже й лампада при кінці отак по знадобі надії і лягла рука над дзеркало, туманне жаром того чекальця, що умерти не зумів. Але таки направду невгасуща пала за нього хай і небеса тобі, примерзлі шибі душ чаїних крик, сновицю ранків іншої ріки човенце». Це був Дмитро Шестяк в передачі «Поезія Київміста» на радіо «Київ» 98 FM. Це голос семи священних пагорбів. Як казав мені Сіма з Загреба, головне ти знайдеш просто небо. Гріга нам не треба, баха нам не треба, лиш картлі Совреба. Поезія Київміста на Київ 98 FM.